брехунець. Так ніжно характеризується дошкільний вік психологами та педагогами. Дітям дошкільного віку взагалі притаманно така якість, як, ну, скажімо, брехня. Свідоме використання брехні з'являється тоді, коли дитина дуже боїться покарання з боку батьків. Дуже часто батьки самі вимушують дитину брехати, тому що вони очікують від дитини одного, а дитина не може з цим впоратися. І дитині для того, щоб задовільнити батьків, потрібно щось придумувати, обманювати їх, і вона стає перед ними у гарному такому світі. В залежності від причин можна виділити декілька видів дитячої брехні. Батьки не завжди і вірять в те, що дитина може брехати. Кожен довіряє своїй дитині і кожен знає, що якщо дитина його сказала, то це дійсно є правда. Але діти дуже часто маніпулюють цим. Причин існує багато. Перше – це приклад батьків. Тому що вони дуже часто не кажуть правду. Скажуть, обманюють, і діти їм вірять, а потім розуміють, що все не так, як сказала мама чи тато. Існує такий вид брехні, як самоутвердження у дитини. Я скажу, я похвалюся, можливо, це як буде як вихвальство більше, але ж дитина бреше. Тому це і є один із видів, щоб сприйняли однолітки. Є такий вид брехні, як провина. Якщо дитина відчуває провину, і вона розуміє, що за це вона получить, накажуть її, буде покарання, тоді теж вона може брехати. Іноді діти обманюють, коли їм не вистачає уваги батьків. Тобто дитина каже, мама, у мене були там живіт, да? Вона хоче просто пригорнути до себе увагу, може насправді живіт там і не болить. Тобто недолік уваги також вимушує іноді дітей обманювати. Що робити, якщо ви спіймали маленького брехунця, так би мовити, на гарячому? Все ж таки вести бесіди із своєю дитиною, ніколи не карати за це, не бити. Я маю на увазі, карати потрібно, але покарання повинно бути розумне. Пояснення, бесіди, спілкування, більше часу, можливо, приділити дитині, можливо, поспостерігати потрібно, чому виникає ця брехня, знайти причини цієї брехні, але ні в коєму разі не карати тілесними покараннями, тому що вона ще більше буде робити навпаки батькам. І якщо існує така проблема, то потрібно батькам дуже замислитись і вирішувати її разом. Можливо, потрібно поспілкуватися з вихователями в садочку. Як там справи? Можливо, там дитина теж себе так поводить. Але в дитячому садочку це дуже часто можна спостерігати, такі явища, як брехня. Тому навіть вони іноді, коли батьки приходять, вони кажуть зовсім таке, що чого і не було. Тому вони можуть придумувати. Це може бути один як вид брехні, як фантазія дитяча. Вони собі можуть уявляти, фантазувати, і це вони розповідають, що дійсно було так. А насправді того зовсім і не було. Це просто дитячі фантазії.